У спортивному комплексі «Надія» почали демонтувати паркет. Міські чиновники пообіцяли вдосконалити конкурс на призначення керуючої компанії. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Баскетбольна арена у спортивному комплексі «Надія» від учора стала будівельним майданчиком. У залі розпочали демонтаж паркету площею 608 квадратних метрів. Робітники фірми-підрядника викручують шурупи та підіймають дерев'яне покриття. Це робиться для того, по-перше, щоб звільнити будівельний майданчик, тому що це майно приватне, і для того, щоб працювати на лісах, нам потрібно або його закривати там відповідним настилом захисним, що ми не можемо зробити, оскільки це майно не комунальне, і ці витрати потім вони будуть і не обґрунтовані. І наступне, для того, щоб в частині затоплення водою можна було об'єктивно встановити шкоду, яка завдана цьому покриттю. Тобто подивитись не тільки те, що зовні знаходиться на паркеті, а те, що знаходиться під ним, тобто якому він зараз стане після затоплення. Цього тижня у залі встановлять будівельні ліси, щоб продовжити ремонт покрівлі. Він триватиме до 1 квітня 2019 року. З приводу робіт, які в даному проєкті, із-за яких і потрібно перше демонтувати паркет, це підсилення несучої конструкції, необхідно закінчити до 1 квітня наступного року. Це і покрівля, і стіни, які ми повинні підсилити. Звичайно, що задача ставиться підряднику, якомога коротше строки завершити підсилення конструкції. Тому що після завершення робіт з підсилення ми можемо звільнити спортивний майданчик, і щоб назад сюди мали доступ спортсмени, глядачі і відбувалися спортивні заходи. Усі тренування та ігри на час ремонту в спортивному комплексі припинені. Останні баскетбольні ігри відбулися 3 та 4 листопада. Команди «Нікобаскет» проти «Кременя». Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Міська влада вдосконалить конкурс з призначення управителя багатоквартирних будинків. Про це стало відомо під час наради з керівниками структурних підрозділів міської ради. Так, обговорюючи це питання, перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Брижатий зазначив, що конкурс з призначення управителя багатоквартирних будинків Заводського району відбудеться з урахуванням зауважень, що надійшли після організації аналогічного конкурсу в Інгульському та Корабельному районі. При цьому віце-мер Юрій Степанець підкреслив, що подібні заходи повинні відбуватися максимально публічно і прозоро. Заступник міського голови також дав доручення вдосконалити конкурс, включивши до складу конкурсного комітету максимальну кількість депутатів міської ради. І на цьому я завершую ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наступне дивіться вже о 13:30, а команда «Нового дня» і їх ведуча Тетяна Макушева та Ірина Федоровська продовжують свою роботу у ранковій студії. Залишайтеся на телеканалі «Миколаїв».